Дивіться, оце свобода слова. Дивіться, що їм роблять, люди добрі. Оце свобода слова. Оце свобода слова. По-українськи. Будь ласка, послухай. Послухай, Андрію, оце свобода. Дай я документи свої візьму. Дай мені документи. Оце свобода слова. Кримінальний номер Тимошенко. Не дергай, я депутат Верховної Ради. Задовіть, будь ласка, він насправді сам має таке ж кримінальне минуле. Ось документи, які про це свідчать. Я хотів, щоб він мені в очі про це сказав. І що я отримав? Що Андрій Парубій, депутат від нашої країни, просто фізично витягує мене із студії, використовує фізичну силу. Оце вони так захищають президента Ющенка.